Геді Ламар, акторка, яка винайшла Wi-Fi і GPS, граючи на піаніно. Уявіть собі, осяйна зірка Голлівуду, чиє обличчя прикрашало обкладинки найпрестижніших журналів, а її красу вважали еталоном. Жінка, яка легко підкорювала серця мільйонів глядачів на всьому світі, знімаючись у культових фільмах поруч із найвідомішими акторами свого часу. Здавалося б, її життя було суцільним гламуром, розкішою, безтурботністю. Та що якби за цією ідеальною картинкою ховалася непересічна особистість, геніальний розум, здатний змінити світ? Що якби ця жінка, окрім акторської майстерності, мала талант, який сьогодні дає нам змогу користуватися Wi-Fi, GPS і Bluetooth? Звучить як сюжет захопливого фільму, правда ж? Але це не вигадка, це реальна історія Геді Ламар, жінки, чиє ім'я має бути відоме не лише кіноманам, а й кожному, хто щодня користується сучасними технологіями. Її життя – це дивовижне переплетення блискучої кар'єри, особистих драм і неоціненного внеску в науку, який упродовж десятиріч залишався в тіні. У цьому відео ми зануримося до світу Геді Ламар, розкриємо таємниці її життя, кар'єри і дізнаємося, як акторка, котра грала на піаніно, допомогла створити систему секретного зв'язку під час Другої світової війни, яка згодом стала основою для наших бездротових технологій. Приготуйтеся бути враженими, адже історія Геді Ламар – це історія про те, як талант, інтелект і непереборне прагнення знань можуть змінити світ, навіть якщо цей світ не одразу готовий сприйняти твої ідеї. Ранні роки і шлях до Голлівуду. Народилася вона 9 листопада 1914 року у Відні, тодішній столиці Австро-Угорської імперії, під ім'ям Гедвіга Єва Марія Кіслер. Її родина була заможною і інтелігентною. Батько Еміль Кіслер був успішним банкіром, який походив із єврейської родини зі Львова. Він був людиною допитливою, яка заохочувала доньку до пізнання світу, пояснюючи їй, як працюють різні механізми. Мати Гертруда Ліштвіц була талановитою піаністкою з Будапешта, яка подарувала Геді любов до мистецтва і музики. Ще юнкою Гедвіга виявляла неабиякий інтерес як до науки і винахідництва, так і до акторської майстерності. Вона відвідувала театральну школу, навчалася балету і, звісно ж, грала на піаніно, що згодом відіграє ключову роль у її найвідомішому винаході. Її краса була очевидною з раннього віку, і це відчинило їй двері до кіносвіту. 1933 року, у віці 18 років, вона знялася у чехословацькому фільмі «Екстаз», який спричинив справжній скандал через відверті сцени, де Геді з'явилася цілком оголеною і імітувала оргазм. Цей фільм приніс їй світову, хоча й суперечливу славу. Після цього фільму її помітив американський кіномагнат Луїс Барт Майєр, голова студії Метро Голден Майєр. Він запропонував їй контракт у Голлівуді і порадив змінити ім'я на Геді Ламар, щоб дистанціюватися від скандального минулого. Так почалася її голлівудська кар'єра, яка перетворила Гедвігу Кіслер на одну з найяскравіших зірок золотого віку Голлівуду. Зірка Голлівуду – гламур і розчарування. У Голлівуді Геді Ламар швидко стала іконою стилю і секс-символом. Її називали найкрасивішою жінкою світу, а її зовнішність надихала багатьох. Вона знімалася у таких фільмах, як «Алжир» 1938 року, «Леді зі тропіків» 1939 року, «Самсон і Даліла» 1949 року і у багатьох інших, працюючи з такими зірками, як Спенсер Трейсі, Кларк Гейбл і Джеймс Стюарт. Її кар'єра була успішною з комерційного боку, та для самої Геді часто ставала джерелом розчарування. Вона відчувала, що її інтелектуальний потенціал залишається незатребуваним, а глядачі сприймають її лише як гарненьке обличчя. Особисте життя Геді було не менш бурхливим, ніж її кар'єра. Вона була одружена 6 разів, і кожен із цих шлюбів закінчувався розлученням. Її перший чоловік, австрійський зброяр Фріц Мандель, був украй ревнивим і авторитарним, тримаючи її практично в золотій клітці. Саме під час цього шлюбу Геді, відвідуючи з чоловіком ділові зустрічі, де обговорювали військові технології, зацікавилася інженерією і винаходами. Вона навіть намагалася втекти від Мандаля, що їй зрештою вдалося.
вдалося, це прагнення свободи і самореалізації, а також її непереборна допитливість, постійно підштовхували її до пошуку нових знань та ідей, навіть у вільний від зйомок час. Вона облаштувала у своєму будинкові невелику лабораторію, де проводила експерименти і працювала над різними проєктами. Її інтелект шукав свободи і знайшов її у сфері, далекій від голівудських павільйонів. Геніальний винахід – секретний зв'язок і піаніно. Саме під час Другої світової війни, коли світ був охоплений полум'ям конфлікту, Геді Ламар відчула гостру потребу зробити свій внесок у перемогу над нацизмом. Вона була глибоко стурбована тим, що радіокеровані торпеди союзників легко перехоплювали і глушили ворожі сили. Їй спала на думку ідея, як зробити радіозв'язок невразливим для перехоплення. Ця ідея полягала у стрибкоподібній зміні частоти – Frequency Hopping. Технології, яка допомогла передавачу і приймачу синхронно перемикатися між різними радіочастотами, роблячи сигнал практично неможливим для відстежування і глушіння. Для реалізації цієї непростої ідеї Геді знайшла несподіваного партнера – авангардного композитора Джорджа Антейла. Антейл був відомий своїми експериментами з механічними піаніно і синхронізацією кількох інструментів. Саме його досвід у синхронізації механізмів надихнув Геді на створення пристрою, який би давав можливість синхронно змінювати частоти. Вони опрацювали систему, яка використовувала перфоровані паперові стрічки, подібні до тих, які використовували в піаніно-ролах для керування зміною частот. Це був геніальний механізм, який давав передавачу і приймачу змогу стрибати з однієї частоти на іншу за псевдовипадковим алгоритмом, створюючи таким чином секретний зв'язок. До речі, піаніно-рол – це тип піаніно, який може автоматично відтворювати музику, записану на паперову рулонну стрічку з перфорацією. Це механічний інструмент, який використовує пневматичну систему для керування молоточками, котрі вдаряють по струнах, відтворюючи музику з записаного на рулоні матеріалу. Про цей тип піаніно точно згадують усі наші глядачі, які в дитинстві любили класичні американські мультфільми на кшталт «Веселих мелодій». 11 серпня 1942 року Геді Ламар і Джордж Антейл отримали патент у США на свій секретний зв'язок – Secret Communication System. Цей винахід був революційним і міг би значно посилити позиції союзників у війні. Однак, незважаючи на очевидну геніальність ідеї, військово-морський флот США не поспішав її впроваджувати. Можливо, це було пов'язано з тим, що винахідниками були акторка і композитор, а не визначні науковці чи інженери. Або ж технологія була заскладною для реалізації на тоді. Так чи інакше, патент був засекречений і пролежав на полиці понад 10 років, чекаючи на свій час. Від торпед до Wi-Fi і GPS – спадщина, яка змінила світ. Після закінчення Другої світової війни про винахід Геді Ламар і Джорджа Антейла забули. Патент закінчився 1959 року, тож технологія стала суспільним надбанням. Але ідея стрибкоподібної зміни частоти не зникла безслідно. У 1950-ті роки інженери компанії Sylvania Electronic Sysia створювати власні системи зв'язку з розширеним спектром. І саме тоді вони натрапили на патент Ламар і Антейла. Науковці визнали геніальність ідеї і використали її як основу для своїх напрацювань. Справжній прорив стався наприкінці 1980-х, на початку 1990-х років, коли технологію стрибкоподібної зміни частоти адаптували для цивільного використання. Вона стала фундаментальною основою для створення таких повсякденних технологій, як Wi-Fi, стандарт 802.11, Bluetooth і GPS. Без принципу, який винайшла Геді Ламар, наші смартфони не могли б так легко приєднуватися до інтернету, бездротові навушники не працювали б, а навігатори не могли б точно визначити місця нашого перебування. Її винахід, який спочатку був призначений для військових цілей, став невід'ємною частиною нашого сучасного взаємопов'язаного світу. Саме тому Геді Ламар часто називають матір'ю Wi-Fi, хоча її внесок виходить далеко за межі однієї технології. На жаль, Геді Ламар не отримала належного визнання за свій винахід впродовж більшої частини свого життя. Аж наприкінці 1990-х років, коли її технологію вже активно використовували, її внесок почав привертати увагу. 1997 року Ламар і посмертно Джордж Антейл отримали престижну Pioneer Award від Electronic Frontier Foundation. Визнання їхньої ролі у створенні технологій захищеного зв'язку. Того самого року Геді стала першою жінкою, яку відзначили нагородою Bobby Nass Spirit of Achievement Award.
Себто нагородою дух досягнень імені Балбі Гнаса, яку часто називають Оскаром серед винахідників. Ці відзнаки стали символом пізнього, зате глибокого визнання геніального внеску жінки, яку світ так довго бачив лише як зірку екрана. 2014 року на день її сторіччя Google присвятив їй святковий дудл, що привернуло увагу мільйонів чоловіків до її історії. У Німеччині, Австрії, Швейцарії 9 листопада день народження Геді Ламар відзначають як День винахідника. Її історія стала натхненням для багатьох, доводячи, що краса і інтелект можуть існувати разом, а талант може проявитися у найнесподіваніших сферах. Вона померла 19 січня 2000 року у віці 85 років, залишивши по собі не лише багату кіноспадщину, а й технологічний фундамент, на якому побудований наш сучасний світ. Історія Геді Ламар – це не просто історія голівудської зірки. Це історія про непересічну жінку, яка відмовилася бути лише гарненьким обличчям. Вона була допитливою, розумною і наполегливою, завжди прагнула знань і самореалізації. Її життя – це нагадування про те, що таланти можуть бути приховані за найнесподіванішими фасадами, а справжній інтелект не знає меж. Її внесок у розвиток технологій зв'язку колосальний, і без її геніальної ідеї наш світ міг би мати цілком інакший вигляд. Вона зруйнувала стереотипи, довівши, що жінка може бути водночас усесвітньо відомою акторкою і винахідницею, чиї ідеї змінюють світ. Її історія – це заклик до кожного з нас цінувати внесок жінок у науку, технології і усі сфери життя, адже їхні ідеї і праця – це невід'ємна частина прогресу людства. Хай історія Геді Ламар надихає нас шукати глибину за поверхнею, цінувати інтелект і пам'ятати, що справжня краса – це не лише зовнішність, а й сила розуму і духу.